17 на годиннику в ефірі «Поділля Центр». Випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Головного бухгалтера комунального підприємства судитимуть за привласнення понад 1 мільйона гривень. Про це повідомила прокурор Хмельницької місцевої прокуратури Анна Павелко. За її словами, Хмельницькою місцевою прокуратурою скеровано до суду обвинувальний акт у кримінальному провадженні щодо колишнього головного бухгалтера комунального підприємства «Спецкомунтранс». Дане кримінальне провадження було зареєстровано за заявою новопризначеного директора Хмельницького комунального підприємства «Спецкомунтранс», який виявив нестачу близько 200 тисяч гривень згідно поданої заяви. Однак в ході досудового розслідування було встановлено факт привласнення коштів комунального підприємства на суму 1 мільйон 602 тисячі 647 гривень. Слідством зібрано достатню кількість доказів вчинення службовою особою підприємства, привласнення майна підприємства за частиною 3 та частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України кваліфіковано дії, тобто привласнення чужого майна службовою особою шляхом зловживання службовим становищем в особливо великих розмірах та вчинене повторно, а також за частиною 3 статті 362 Кримінального кодексу України несанкціонована зміна інформації в автоматизованих системах, вчинені особою, яка має право доступу до неї, що завдали значної шкоди. За словами прокурора Анни Павелко, санкція частини 5 статті 191 Кримінального кодексу України передбачає позбавлення волі на строк від 7 до 12 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певними видами діяльності з конфіскацією майна. Виставка військової техніки та озброєння сил спеціального призначення триває на площі поблизу кінотеатру імені Тараса Шевченка. Захід приурочили до відзначення Дня Героїв. На виставці, за словами заступниці міського голови Галини Мельник, представлено 7 одиниць техніки, серед них – дві діючі автівки Національної гвардії України. Сьогодні ми представляємо броньований КРАС та представляємо Рено Дастер. КРАС броньований застосовується для перевезення особового складу в можливо, навіть так, в екстремальних умовах, тому що він броньований, кулозахисний. Рено Дастер застосовується для охорони громадського порядку. Більше про виставку військової техніки дивіться у вечірніх випусках новин о 19 та 20.30. Сьогодні обмежать рух на 4 вулицях міста Хмельницького у зв'язку із проходженням колони військовослужбовців та учасників АТО. Про це повідомила прес-секретар управління патрульної поліції області Людмила Чернилевська. За її словами, рух маршу розпочнеться о 17.30 та проходитиме через вулиці Гагаріна, Кам'янецька, Подільська, Проскурівська та майдан поблизу кінотеатру імені Тараса Шевченка. Людмила Чернилевська додає, патрульні забезпечуватимуть пріоритет руху колони. Хмельницькі каратисти Олександр Типець та Альона Вересняк готуються до відбіркових змагань на чемпіонат світу в столиці Японії. Тренер спортсменів Іван Шимків повідомляє, Японська федерація кіокушінкай карате встановила квоту для учасників. З України в Токіо виступатимуть 3 чоловіків. І за це право змагатися на чемпіонаті світу українські каратисти боротимуться у Києві. Квота у української команди 3 чоловіки. 3 чоловіків. І на цьому чемпіонаті, який буде у Києві 8 червня, буде відбиратися двойка спортсменів, тому що в нас є один спортсмен, Журавель Анатолій, який, по суті, виборов собі місце в збірні вже наперед, і він, ми його не буде навіть запрошувати на цей чемпіонат. А ті хлопці, які попадуть в фінал на цьому чемпіонаті з України, вони попадуть в Японію на чемпіонат світу. Від нас Хмельницького готується на цей чемпіонат Тимит Олександр. Стосовно жінок, каже Іван Шимків, то японські організатори запрошують на чемпіонат світу не збірні країн, а збірні континентів. Хмельничанка Альона Вересняк – кандидат на участь у чемпіонаті світу в збірні Європи. Та, каже Іван Шимків, наприкінці червня їй треба буде пройти відбір на турнірі в Празі, де змагатимуться приблизно 30 каратисток в абсолютній ваговій категорії. Жінкам треба пробиватися, наприклад, у нас у збірну команду Європи. І цю збірну команду Європи, щоб попасти, треба на протязі попередніх 2 років перед чемпіонатом набрати рейтинг на міжнародних стартах. У Альони зараз останній шанс попасти на цей чемпіонат – це, власне, змагання в Празі. Тому що вона в Будапешті не змогла прорватися в 8 найкращих. І там відібралося 8 найкращих, і ще 6 чоловік буде відбиратися на цьому чемпіонаті.
І це одна категорія, вона відкрита. Тобто Альоні при її 52 кілограмах найбільше. Прийдеться змагатися із 70-кілограмовими дівчатами. Іван Шимків нагадує, чемпіонат світу з кіокушинкай карате проводиться раз у 4 роки, тому вважається найбільш престижним змаганням у цьому виді спорту. Срібло чемпіонату Європи з дзюдо серед юніорів виборов хмельничанин Станіслав Сергійчук. Змагання відбулись у Кіпрі. Зараз спортсмен продовжує тренування та готується до чемпіонату світу, який відбудеться в Узбекистані. Більше розповість Андрій Гуменний. Станіслав Сергійчук дзюдо почав займатися з 5 років. Зараз хлопцю 18. Спортсмен каже, найважче провести перший поєдинок. Перша судочка, вона, каже, що вона дуже тяжка, тому що потрібно дуже налаштуватися, зібратися з силами, вийти і боротися. Станіслав Сергійчук переконаний, для успіху необхідна спільна робота тренера та спортсмена. У кожному спортсмені є велика праця тренера, тому що з тренера він виховує спортсмені як саму, перш за все, він виховує спортсмені не як самого спортсмена, якщо б він, а він виховує в ньому людину. Тренер Володимир Онищук каже, до чемпіонату Європи готувалися 2 місяці та проводили тренування двічі на день. Ми 2 рази в день, ранком і вечором тренувалися. Спасибо, подякували, звісно, Академії Пограничних Військ, де вчиться Стас, що вони прийшли нам на уступки, що в нас це труд спортсмена, дитини, що це труд до того дійти. Що майстра спорту виповнити по дзюдо, це мінімум, саме менше, це 6-7 років. Після чемпіонату Європи Станіслав Сергійчук продовжує тренування. Виступає за програмою майстра спорту. Хлопець каже, незважаючи на інтенсивні тренування, намагається не відставати і у навчанні. Навчання я, як сказати, намагаюся встигати і там, але це професійний вид спорту, тому треба десь більше надавати перевагу десь там. От коли я знаходжуся тут, в мене немає ніяких зборів, немає таких якоїсь посиленої підготовки до яких змагань, то я віддаю себе навчанню, підтягую там знання. Наступні змагання, на які планує поїхати Станіслав Сергійчук – чемпіонат світу. Відбудеться він у столиці Узбекистану – Ташкенті. Андрій Гуменний, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 19:00. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!